Привіт всім, мене звати Влад. Хочу поділитися експірієнсом своїм, ну, скажімо так, своєї тіми, як ми боремося з TypeScript на одному величезному проєкті. Буде багато матеріалу, тому якщо у вас будуть питання, перебувайте, питайте. Ми, в принципі, маємо достатньо часу для того, щоб, я думаю, покрити і всі слайди, і всі питання. Окей. Значить, давайте подивимося, про що ми будемо говорити сьогодні. Перше, ми розглянемо саму проблему, та? Сам, точніше, сам бізнес-кейс, який є у нашого клієнта. Та? Розглянемо проблеми, які є, розглянемо рішення, які ми йому запропонували, грубо кажучи, або розробили разом з ним, та? Задизайнили разом з ним. Також якісь, я підсумую, якісь бест-практики, які ми набули під час цих конвертацій, і, може, якісь корисні поради, та? Тому що насправді було розроблено і ще робиться, і ще буде зроблено багато роботи різнопланово, в тому числі навчання клієнтської команди, тому є про що розказати. Бізнес-кейс, перше, та? Трошки про нашого клієнта. Відповідно, це здоровенна хелскерна аплікація, яка дистриб'ютиться по всій Європі. Якщо ви бачите на цьому слайдику, є мапка Європи і червоними крапочками позначені ті країни, куди, власне кажучи, дистриб'ютиться ця аплікація. Також праворуч ми бачимо, з чого вона складається. Так? Тобто, нас... Секундочку. Сорі. Значить, у нас є, відповідно, core-бібліотека, яка містить в собі якусь core-логіку, це валідація, security, інтернаціоналізації і якісь корисні сервіси. Також є бібліотеки, які юзають core-бібліотеку, та, це контроли, аналог Angular Material, whatever, та. Якийсь general layout, тобто вже хедери, футери, там може якісь таблички, ще багато всяких різних бібліотек, і, ну і форми, та, як зазвичай. Відповідно з того всього можна збілдати проєкт. Там є і проєкт-білдери, і в принципі воно раніше так сталося, так, що вони ще раніше його генерували цей проєкт і дистриб'ютили по потрібним країнам. Відповідно, коли щось оновлюється з цих бібліотек, воно там також попадає в всі ці крапочки. Та? Це для того, щоб ви уявляли складність проєкту, тобто самих команд, які цими займаються багато. Багато людей, багато аплікацій, складність досить велика. Та? Наступне питання, яке я хотів би обговорити в цьому контексті, це, власне, що там під капотом. Та? Насправді, у нас на дворі вже закінчується 2017 рік, а там живе щось страшне. Та? Це легасі аплікації, яка раніше взагалі було написано це все на флексі, потім пацани переписали то на jQuery UI, потім вийшов Angular, і вони обгорнули частину jQuery UI-них компонент в Angular.js, і ще іншу частину написали просто на Angular.js. Я сиділо, що там просто ECMAScript 5, там Grunt, на деяких проєктах там Gulp, анархія. Та? Збирається воно все Мавином, також є NPM для деяких модулів, слава Богу, хоч це є. Та? Відповідно, дивлячись на це все в контексті 2018 року, та, дуже сумно, чесно. Сумно писати на тому коді, сумно, коли на сусідніх проєктах Angular там 4-5 люди там пишуть якісь круті, цікаві речі, а ти там мурижиш на гранті, там щось, як Москві 5 функшени. Ну це реально, а там ще jQuery там валяється, ну це реально дуже боляче все. Відповідно, клієнтам це теж боль, також боляче. Вони розуміють, що цей весь набір тулзів, бібліотек, фреймворків outdated, і він стає ще більше outdated з кожним днем. Відповідно, в контексті цього хотів би розглянути парочку проблем, які тут є. Виділимо перший ряд проблем, проблеми з точки зору менеджера. Та? Уявімо собі, що ми менеджер на субсерві, нам треба набрати людей в ту команду, на отой список технологій. Та? Ну, скажімо, подивимося правді в очі, outside of серву дуже буде тяжко знайти людину, яка підпишеться в 2018 році на такому кодоті. Це насправді є велика проблема. Та? А ті девелопери, які є, які адекватні, та? Вони реально дуже сумують. Тому що реально дуже сумно писати на таких технологіях.
От. І, в принципі, так, це реально головний біль менеджера, головний біль human ресурсів. Та це дуже тяжко. Також є інша проблема, проблема у technical manager, та техліда, архітекта, whatever. Та. Bad performance. Тому що писалося це все 14-й, 13-й рік, 15-й, та використовувалась просто колосальна кількість вочерів, ви всі знаєте, наскільки це пагубно для Angular 1 не знати, як правильно писати на ньому. Одна з головних проблем, та, чому його так всі не люблять. Тяжко підтримувати ту всю штуку. Немає чітких рулів, що як писати. Та. Кожна команда, яка заходила, вгородила щось по-своєму. Хтось там почитав Джона Папа, писав краще. Хтось не читав Джона Папу, але а був джавістом і писав там, коротше, якісь кастомні інтерфейси, якось тулив кастомні типи, і цей всей зоопарк зараз є внутрі, так? Тобто це ще одна проблема. І вже технічні чуваки на стороні нашого клієнта дуже сумують через це, так? Відповідно, це все почало трошки мінятися, вони прийшли до нас, і ми разом намагаємося щось з цим зробити. Але перед тим, як перейти до основної частини, там, де я розповім, що саме ми робимо, як ми це робимо, я хотів би розглянути з вами веб-UI тренди, так? І чому це так важливо? Насправді дуже багато людей це недооцінюють, особливо під час хайрінгу, так? Це треба враховувати. Хоча хотів би почати з історії, яку я почув на Львів JS Конфі в 15 чи 16 році, я вже точно не пам'ятаю. Там в кінці цієї презентації буде ссылочка, де можна буде переглянути відео. До речі, чувак прикольно розказував, такий реально спікер від Бога. Він розказував про кейс, який стався на початку 2014 року, коли він набирав команду. Відповідно, там треба було зробити single page application, і там було там 6 або 7 PHP-девелоперів, треба було добрати UI-щиків і написати single page application. Ну, він тоді подумав, що є PHP-тести, напевно, треба, і він раніше кодав сам на бекбоні, напевно, я запропоную клієнтам PHP з бекбоном, PHP-сти просто війдуть в тему, їм там буде досить просто це зробити, а ми якось вже наберемо UI-щиків, щоб це доробити. І цей проект фейланувся. Чому він фейлонувся? Він фейлонувся тому, що ніхто не захотів в 2014 році, коли там React, Angular, там інші там бібліотеки, Ember, да, там набирає популярність, писати на бекбоні і взагалі заходити в проект, який стартує на бекбоні PHP. Та? Відповідно, це така одна історія, яка мені дуже запала в пам'ять, та, і я завжди її тримаю в голові, коли там треба скласти список, не знаю, бібліотек, фреймворків для нового якогось проєкту. Треба дуже враховувати не тільки те, що є, які ресурси наявні, а ще й тренди, та, наскільки буде легко набрати людей. Отже, хотів би в цьому розрізі поговорити трошки про тренди в UI-фреймворках. Та. На сьогоднішній день, та, всі ми дуже любимо і так чи інакше хотіли би працювати в більшості з такими штуками. Angular 2, React, це всі точно чули. Є ще Vue.js, така ніби спрощена і дуже легка версія React, також дуже популярна, надзвичайно популярна. Для того, щоб не просто бути голослівним, я трошечки подігав гітхаби, позбирав статистику і покомпілював Excel-ечку. На жаль, я не дуже хорош, як то кажуть, в компілюванні Excel-чек, але в мене, в принципі, вийшов такий от графічок, та, для того, щоб дійсно побачити, що ж відбувалося, наприклад, за останні 2 роки я взяв. Та. Синеньким ми бачимо, ми оцінюємо це в зірочках на гітхабі. Та. Ну, як часто оцінюються проекти, ми обираємо якусь лібу, йдемо на гітхаб, підивимося, скільки там зірочок було. Відповідно, синеньким це 15-16 рік. Та. Кількість зірочок і жовтеньким, наскільки ця кількість зросла в 16-17 році, за 16 за цей проміжок. Відповідно, ми бачимо, що ну, та, React фігачить вперед, він супер популярний. Angular перший був популярний, та, але ми бачимо, що його популярність падає. Та. Ясно, що фреймворк потрошечки аудейтиться, і колись вони його деприкейтують. Ми знаємо тих пацанів з Google. Вони просто візьмуть там і закінчать підтримку, скажуть, все. Та, тому це важливо. Ну, видно також, що Vue.js і Angular приблизно на одному рівні. Притом Angular 2 вистрілив набагато сильніше, незважаючи на прогнози. Та, я
можна так сказати, якщо ліба рекламується Гуглом і Майкрософтом, туди вкидається купа бабла, то вона по-любому буде рости, розвиватися і буде актуальним. Такі є тренди. Також я ще знайшов одну цікаву табличку, на чому хочуть писати програмісти в 2017 році. Так? Відповідно, тут є дві колонки. Перша колонка, що вони люблять і що ну, потребність, в яких є в девелоперах. Так? Відповідно, ми бачимо, що потребність JavaScript треба. Однозначно, також TypeScript вже вийшов на шосте місце по потребності, тобто його проекти, які написані на TypeScript, кількість проєктів, які написані на TypeScript, зростає. Так? Відповідно, ми бачимо, що в трійці лідерів по тому, що найбільше люблять девелопери, це TypeScript. Це реально дуже важливо і простіше нам буде зрозуміти, чому ми вибрали певний стек технологій. Хочу ще, перед тим, як ми перейдемо відповідно до списку технологій, як ми це робили, поговорити про проблему з хайрингом. Так? Всі ви є на LinkedIn, я впевнений, і всім вам пишуть рекрутери і пропонують всякі там цікаві пропозиції. Дуже часто розмова виглядає таким чином. Якась пише вам Анастасія Овцова, каже там привіт, там у нас там суперпроект, креативний, там хардворкери, бла-бла-бла, купа тексту, і десь там між тими рядками ти автоматично дивишся, що це AngularJS, ECMAScript 5 і Grunt, та ти собі думаєш, йо, ну які б там гроші там не пропонували, грубо кажучи, йти на старі технології дуже не хочеться, і ну реально це є проблема. Відповідно, з такою самою проблемою і зіштовхувалися наші рекрутери, коли набирали людей на наш проєкт на його початках. Так? Бо там також був такий самий сумний стек. І зовсім, ну, коли перший раз бачиш цей меседж, ти такий, є, що це за фігня взагалі? Так? Після того ти обурюєшся, як вона взагалі могла тобі запропонувати таку єрість в 2017 році. Ти крутий програміст, там супер-пупер, який грант, який як Москві 5. Потім інша рекрутерка пише, та, уявімо собі, також багато тексту, але суть трошки міняється. Ви вже бачите, що це остання версія Angular, ви тут вже бачите, що є TypeScript, бачите, що є Webpack і є якийсь NG2 декоратор. Та? І там поміж тим в розмові вам розказують, що в принципі NG2 декоратори дозволяють писати абстрактний код, який потім досить просто буде портувати на Angular 2. Ну і взагалі, досить прикольна штука. І це вже, ну ви такі сидите, ну так, вже є про що подумати. Звісно, не айс, хотілося реактика або Angular 2, ну але маємо, що маємо. І вже люди вже можуть розглядати такі пропозиції, пардон. Влад? Мене чути? Це тільки в мене. Чути мене? Порта. Сорі, пересушило. І от ми підійшли до solution, який ми запропонували. Ну, як сказати, запропонували. Я працював в зв'язці з клієнтським архітектом, і ми разом дійшли до певних рішень, які ми вирішили використовувати. Відповідно, стек наступний. TypeScript. AngularJS з NG2 декораторами, Webpack як бандлер, NPM як TaskRunner і для якихось складних тасок і збочених як Gulp. Та. Насправді доводилось такі штуки писати. Непогана річ, насправді, Gulp, якщо ви, до речі, відкриєте Angular Material або Angular Material навіть 2, ви побачите, що там взагалі все написано на Gulp, там немає Webpack'у. Цікаві такі штуки. І навіть PrimeNG також є gulp файл. Тому, в принципі, make sense. Чому TypeScript взагалі? Таке цікаве питання. Ну, тут є такий слайдик, на якому в двох словах невеличка така реклама, так? Ну, ясно, що розроблюється і підтримується Мікрософтом. Знову ж таки, здоровенні ресурси, куча грошей. Ну, і людина, яка була ідейним, яка мала ідею зробити нарешті якусь мову на основі JavaScript, яка б дозволяла писати нормальний код, строго типізовано і таке інше. Так? Це такий чувак, Андерс Ейсберг, він зараз є лід-архітектом на .NET. Так? Також він та людина, яка колись дуже давно створила Delphi,
і Turbo Pascal, речі, на яких ми кодили в школі ще. І на серві навіть ще є трошки Delphi проєктів. І зараз він відповідно працює над розвитком TypeScript. Тобто мені здається, що в принципі, коли така серйозна людина стоїть у основу, це заслуговує на повагу і ну, є сенс придивитися до тої технології. У двох словах про TypeScript, я думаю, всі ви знаєте, це є в knowledge моделі, але все одно, так? TypeScript. Що ж таке TypeScript? Це насправді надбудовано JavaScript, так? Відповідно, правильно кажучи, не TypeScript, так? Відповідно, ви там можете сказати йому, щоб TypeScript транспілював ваш код красивий з типами, з класами, або в ECMAScript 6, або якщо у вас є якісь злі браузери, типу Internet Explorer старіших версій або Safari, то і на ECMAScript 5. Тобто нічого такого супер надприроднього там немає. Це звичайно надбудована JavaScript, грубо кажучи, такий дуже крутий і потужний синтаксичний сахар. Для чого він нам потрібен? Навіть так сказав би я з бізнес точки зору. Та, по-перше, він дозволяє зменшити кількість баг, збільшити швидкість розробки, і це все збереже ваші гроші. Точніше, гроші ваших клієнтів. Але з нашої точки зору, як аутсорсів, нам треба також думати про це. Клієнти це люблять. От. Відповідно, тут такий простий приклад, який показує, що таке TypeScript і що він нам дає. Та? Відповідно, ми вже не можемо взяти якусь варієблу, затулити туди число, потім стрінг, як ми любили в старих добрих JavaScript-ах. Та? Відповідно, старий код, навіть на цьому legacy-проєкті, про який я розказую, там дуже багато функцій, які приймають аргументи, які можуть бути або bool, або string, або number. Ну, це просто mess, реально. І от TypeScript, він допомагає реально писати більш прогнозований, більш адекватний код. І взагалі, якщо використати правильний лінтер, а в принципі я рекомендую також є TSLint і є там з рулами ESLint, те, що там юзається на Airbnb сайтах, ну, проєктах точніше. Тобто, в принципі, там дуже стрікт набор рулів і можливість написати говнокод дуже зменшується. Це особливо важливо, коли над цим проєктом працюють команди абсолютно різні. Україна, Румунія, Польща, Німеччина. Тобто, чим більше строгих і жорстких правил, тим краще. Тому що, да, ну, одна з великих проблем Angular першого, це те, що кожен міг писати, як хотів, відповідно, в кожному проєкті є такий чи інакший зоопарк. А оці всі різні методи написання, по-перше, вони ведуть до проблем з перформансом випадку Angular першого, по-друге, тяжко підтримувати. Також з бізнес-перспектив дуже важливо, я, в принципі, навіть помітив, що є. Ну, я думаю, на серві у нас є багато проєктів, де хлопці з .NET внезапно стали кодати на TypeScript, та? І в принципі воно нам у них чудово виходить. Та? Бо по суті, якщо ми подивимося два кусочки коду, зліворуч TypeScript, праворуч .NET, то в принципі дуже similar. Та? То вже не так, як раніше було, на JavaScript якісь функшени незрозумілі, якісь там конструктори якось там створюють. Та? Тобто для людини, яка писала на Java або на C-Sharp, було дуже тяжко увійти в цей світ JavaScript і написати щось адекватне. Тепер це просто класи, просто методи, все очевидно і набагато простіше. Та? Ну, відповідно, для клієнтів це теж бенефіти. Так само і у нас наші клієнти, які у них дуже багато Java девелоперів, і ці Java девелопери стали full stack, в принципі, їм набагато, по їхніх самих відгуках, набагато простіше писати на TypeScript, як би сказав, природніше чи що. От, в принципі, така невеличка секція, яка стосується TypeScript. А по тому, що я розказав, чи є якісь питання, друзі, бо ви щось мовчите? Все мало бути зрозуміло? Так. Добре, окей. Тоді рухаємося далі. Наступна секція, відповідно, якісь без практики. І, можливо, я порозказую, чому ми взяли ті чи інші тулзи, як ми їх застосували і таке інше. Так? Відповідно, перше, я почну з вебпаку. Та є насправді там дуже багато статей в інтернеті, вебпак чи галп чи грант. Дуже багато. Та? Тому, в принципі, я тут підвів таку статистику. Може побачити червоненьким це галп. Ну, насправді, Google Trends прикольна штука, кожен з вас може зайти і там пошукати порівняння якихось штук. Відповідно, тут порівнюється вебпак і галп.
І ми бачимо, наскільки, ну, що Webpack набирає популярності, а Gulp все-таки трошки втрачає. Ну і знову ж таки, треба тримати в голові завжди common sense. Для чого нам потрібна ця штука? Якщо нам треба зробити якийсь скрипт, наприклад, який буде розбивати на чанки юніт-тести, бо їх там в тисячі, та, для того, щоб на фантомі JS проранити, то це краще робити на галпу, та, а не писати якийсь вертольот на Webpack. Тобто кожна річ є для своїх задач. Це важливо пам'ятати. Ми залізали відповідно Webpack для більшості задач, та, і також галп для якихось збочених задач. Нарешті ніякого гранта. Це грант, це реально зло. Він, по-перше, повільний. Та? Він створює temporary файли, він не в memory це кладе, а створює temporary файли, і це реально дуже б'є по перформансу, особливо, якщо там транспілюються великі проекти та скрипті, або там юніт-тести раніше, та, ну, це реально боль. Його вже нема, ми його викорчовуємо потрошки з кожного проекту, до якого докладаємо руки, і приріст перформансу просто вражаючий. Також потрібно пам'ятати, що на випаку це насправді більше тема іншої презентації. Там насправді багато тулзів для оптимізації, які дозволяють пришвидшити білд, та, ну і взагалі, а це все веде до пришвидшення швидкості роботи. До діла, коли, наприклад, у нас ліба з UI-компонентами транспілилася 10 секунд, та, і на випаку вона це тепер робить за секунду, ну тобто в 10 раз, грубо кажучи. Це дуже важливо, відповідно, це просто збільшує ваш перформанс. Та? Ну, для клієнтів це взагалі збереження грошей. Значить, поговорили ми про грант, і наступний такий тип, я б сказав, по міграціям. Якщо ви так чи інакше залучені до міграції і думаєте, як це краще зробити, то не потрібно придумувати гвинтокрили. Та? Насправді, вартує просто піти, наприклад, той самий Angular 2, зробити там ng-inject, воно вам вивалить наружу Webpack конфіг, ви можете подивитися, як там все зроблено, подивитись карма конфіг і зробити у себе щось подібне, так? Відповідно, все, всі такі речі, вони вже давно продумані, давно імплементнуті. Самому імплементувати це дуже погано, так? Це важливо. Думайте про це, тримайте це в голові. На слідуючому слайді я б хотів би поговорити про тулзи, які ми все-таки заюзали, та, в цьому проєкті. Ну, це Angular з кармою, та, Angular.js найвищої версії, карма як тест раннер, також як юніт тест раннер, та, Typescript, звісно, куди ж без нього, NPM, для, на жаль, є ще Maven, Maven не так просто з того всього викорчувати, але, в принципі, в NPM ми тримаємо скрипти. Як я вже на попередніх слайдах було видно, що NPM ми вважаємо як скрипт-раннер. Також Jasmine Unit Test Framework, та, либо, точніше, Angular.js декоратори, це саме ті NG2 декоратори, про які я говорив. Буде ще слайди, я хотів би трошки детальніше про них говорити, бо це реально дуже крута штука. TypeScript Loader для Webpack, це зрозуміло. Istanbul для код кавереджу. Також протрактор для E2E тестів. І така класна штука, як комподок для документації. Також буде слайдик з невеличкою анімацією про нього. Це реально класна штука. Але всьому свій час, тому давайте перше ще Webpack. Важливо. Тепер в наступному слайді я хотів би розглянути, що ж таке AngularTS декоратор. Та? Насправді це важлива частина всієї нашої концепції. Та? AngularTS декоратори, силочки всі будуть в описі в кінці відповідно цієї презентації. Не забудьте прокласти, можливо, буде вам корисно. Він дозволяє писати код максимально подібний до Angular 2. Якщо хтось кодує на Angular 2 проєктах, то ви це все побачите. Та? Там навіть Lifecycle Hooks такі самі реіменовано. Тобто, відповідно, це дозволяє, дійсно дозволяє писати код, який виглядає майже повністю як Angular 2+, та? І в майбутньому це допоможе вам досить просто і безболезненно, як то правильно сказати, мігрувати на нього. Та? Як доказ того, що воно дійсно працює, це саме та тулза для документації, компадок. Та? Відповідно, компадок і нішелі – це тулза для Angular 2+ проєктів. Але ми її використовуємо зараз для нашого Angular 1 проєкту, і вона працює. Тому що, в принципі, синтаксис весь як в Angular 2.
це дійсно потужно, я дуже рекомендую придивитися. Ще хотів би наперед сказати, чому саме Angular TS Decorators. Якщо ви пошукаєте в інтернеті, там буде безліч подібних ліп, але вони так чи інакше погані. Є дійсно там потужні ліби, але вони вже більше року не підтримуються. Це важливо. Коли ви шукаєте якусь бібліотеку, важливо, щоб хтось мейнтейнив її. Так? Відповідно, в нашому кейсі ми самі трошки контриб'ютили в Angular TS декоратори. І, в принципі, чувак, який ними займається, він майже кожен день на зв'язку, відповідає на питання, фіксує баги і так таке інше. Тобто ця штука реально працює. І важливо дивитися, як, наскільки гарно підтримується проект. Також дуже важлива штука, про яку ми маємо пам'ятати, Angular Lifecycle Hooks. Так? Відповідно, вони need post-link on changes on destroy. Вони всі описані дуже чітко і прозоро у Тодда Мотти. Взагалі, хто не в курсі, рекомендую підписатися на його блог. Це Google Dev Expert, який є експертом в Angular, який, в принципі, виступає на IG-конференціях, працює з, так чи інакше з Angular Core командою, співпрацює, точніше. І у нього дуже багато розумних речей. Тому, якщо ви ще не знали, рекомендую сьогодні прямо взяти, зайти на його блог і почитати. Відповідно, треба взяти Lifecycle Hooks. Знову ж таки, воно ваш код наблизить до Angular 2 кода. Єдине, що на TS-декораторах, вони трошки вже змінені, там є маппінг, відповідно, оці от штучки з $ on init, внутрі Angular TS-декораторс мапаються на отакі от штуки, які вже точно такі самі, як на Angular 2+ проєктах. Це теж досить прикольно. І тут ви б, напевно, мене спитаєте, йоу, чуваче, Angular.js це ж погана тулза, ми читали на Хабрахабрі розгромну статтю, де пишеться, що вона тормозить, що вона в рази повільніша за React. Це все дійсно так, та? Ну, але не зовсім. В нашому конкретному випадку згадайте на географію продукту, згадайте на складність нашого проєкту. Реально перевести його на Angular 2+ буде коштувати просто дофіга бабла. І не дасть ніякої гарантії, що Angular через рік там зробить Angular 20, який буде повністю іншим. Тому не все так погано, так? Тут такий слайд, який трошки про безісходність виходить. Але насправді і я, і в принципі той чувак, з яким я працював над цим проектом і працюю, ми притримуємося такої точки зору, що Angular.js не такий поганий, як всі про нього думають. Якщо додати туди TypeScript, якщо додати туди ті декоратори, якщо налаштувати лінтер і бити по рукам людям, ну він дійсно не дуже поганий. Та? Тобто треба просто тримати на увазі перформанс без практиці, та? Не буду сильно на них зупинятися, ну але це там bind once, це не використання вочерів і таке інше. Відповідно також, є ще один трік, дуже крутий, чесно, який дозволяє повністю вирішити проблему з Angular.js. На нашому проєкті є, скажімо так, це healthcare аплікація, яка виглядає як такий набор табів. Та? Тобто, відповідно, в клініці чувак може собі відкривати все нову і нову табу, і там є такий набір requirements, що не дозволяє ховати вміст попередньої таби за допомогою ng-if-у, ну, або повністю достроїти попередній скоп. Відповідно, у них там величезна проблема, якщо більше 10 табів, то там 8-10 тисяч вочерів, і воно просто жорстоко лагає, чесно. Тяжко на це дивитись, та? Але така проблема була. І було знайдено solution. Насправді він був піддивлений в Ionic Libі, є реально підхід, який дозволяє відконекчувати і підконекчувати скоуп назад. Це реально вирішує всі проблеми. Та? Тобто, наприклад, ви є на першій табі, ви переходите на другу табу, спрацьовує хук, який навішує на переход між табами, і ваш current scope реконектиться. Можете подивитися, там є функція reconnect scope, яка його через пресеблінги, child трейли відконекчує. І саме цікаво, що коли ви захочете вернутися назад, воно буде знати, де ви зупинилися, і підтикне вам саме потрібний скоп. Ми цю штуку вже зробили, якщо Петро слухає нас. Петро, ти красавчик, там реально один девелопер з нашої команди це реалізував. Клієнти просто в жорстокому шоці. Та це ми вирішили їхні проблеми з перформансом. Трохи в 2018 року цей solution буде розходитись по їхнім проектам. Ми це, в принципі, зробили як сервісом, який можна інжектити будь-куди. І нітати його, і на тому проєкті можна дисконектити вочер. Тобто, в принципі, проблеми з перформансом Angular.js вирішені.
Чи є якісь питання на рахунок цього слайду, бо він може трошки важкенький. Ви мене чуєте? Ще є хтось живий на зв'язку? Я Окей, хорошо. Насправді ссилочка на GitHub сторінку Айоніка, де є цей код. Я також залишу в цій презентації. Кому цікаво, можете собі зав'язати на проект, воно дійсно працює. І там займає один тиждень інтеграції всього-навсього. Ми потрошечки наближаємося до завершення. Є ще парочку слайдів важливих, на мою точку, з моєї точки зору. Є компадок, це документація. Так? Відповідно, вона виглядає таким чином. Вона дозволяє, зліворуч ви бачите перелік всіх елементів архітектурних типів, які є в вашому проєкті, і які дуже класно візуалізуються. Так? Тобто також тут є documentation coverage. Ну, реально дуже круто. Тобто ви можете собі подивитися overview ваших модулів, так? Можете подивитися, відповідно зайти в компоненту, подивитися, які там бадінги, як код виглядає, які є екзампли, яке DOM-дерево, так? Тобто яка складність. Injectable сервіси, код coverage, туза дійсно потужна, вона дійсно велика. Класно підтримують, розвивається. Єдине мінус, що вона не всі штучки підтримує. Ну, вона, в принципі, для Angular 2+ проєктів, тому Angular 1 related штуки, деякі, вона не дуже підтримує. Над цим ми працюємо. Я збираюся, якщо здоров'я хватить десь до нового року, контриб'ютити туди невеличкий патчик, такий, який дозволить її краще юзати на Angular 1 проєктах. Але ми вже це викотили, в принципі, це вже є на двох проєктах, цей компонок, і він реально працює. На Angular.js. Подякуємо NG2 декораторам. Про style guide. Насправді style guide є два таких чувачка, на яких ми спираємося. Це Тодд Мото і це Джон Папа. Та, відповідно, Джон Папа, можна сміливо читати документацію для Angular 2. Там розписано, як юзати інтерфейс, якщо ви ніколи не бачили, дуже хороші приклади. І всі без практис. Також у Тодд Мото є окремий стайл-гайд для TypeScript, він додав його. Також дуже класний, його більш ніж достатньо для того, щоб робити гарне код-рев'ю на проєкти і бити по рукам ваших колег або клієнтських девелоперів. Також певні хотів би поговорити, як то правильно сказати, як, грубо кажучи, навчити команду для того, щоб вона змогла працювати з новими технологіями. Насправді це виявилось проблемою. І не як проблемою для української команди, бо, в принципі, у нас є knowledge модель, і так чи інакше нашим UI-щикам треба вчити і TypeScript, і Angular 2. Тобто вони всі плюс так чи інакше в курсі тих всіх речей, але виявилося, що у клієнтів цим реально проблема. У німців, в румунів, австрійців їм реально ліниво вчити якісь нові технології. Вони такі, щоб з 8 до 5 попрацював і пішов домів. Там собі лежав, фільми дивився і не думав про роботу. Відповідно, ми робили курс тренінгів для них, де буквально там, не знаю, тикали в кожну лінійку, казали, що так роби, так не роби. І це був реально челенджем. Хочу там поділитися ним. В принципі, якщо підсумувати, для того, щоб нормально, реально проводити конвертацію, зробити команду, яка зможе конвертувати ваші проекти на новий стек технологій, вам треба реально в команді мати сильного технічного чувака, який буде лідати ту команду, який зможе підказувати або направляти на правильний шлях у вирішенні певних питань. Як показала практика, без цього, на жаль, нікуди. Техлід – це саме та людина, яка зробить базовий темплейт для міграції, та, тобто задизайнить веб-пак-конфігурацію, тести задизайнить. Ще бажано зробити, звісно, аналог Angular Cli, такий невеличкий, можна використовувати Yeoman, який буде там генерити компоненти з декораторами, з тим, ну, для того, щоб знову ж таки зберегти час. Також техлід – це та людина, яка буде писати чітку документацію степ-бай-степ для всіх, хто буде підтримувати цей проєкт, хто буде далі мігрувати. Це важливо. Ну і знову ж таки, техлід, як я вже казав, має проводити тренінги для команд, які будуть займатися міграцією для своєї команди або для інших також команд, якщо, в принципі, буває так, що один експерт на декілька тімів. Ну і, грубо кажучи, важлива підтримка, так? Тобто, коли у людей в команді є якісь питання, то дуже класно, коли є людина, яка може підійти, підказати,
можливо, щось подивитися і допомогти вирішити. Та, тому що в деяких місцях міграція, навіть використовуючи ті декоратори, трошечки тріки може бути. Тому тут важливо мати людину, яка хоча б трошки почитала. Та? Ми насправді, от у нас той проект, на якому ми зараз, клієнти інішалі, вони хотіли, щоб ми задизайнили ось цей процес, поставили його, поставили документацію, провели тренінги, і після того вони хотіли віддати в одну своїх нативних команд для конвертації. Ну, бо насправді там конвертувати не так, щоб дуже цікаво було, і не так, щоб дуже складно було. І так і сталося, нас хотіли дропати з нового року, але клієнтська команда повністю фейленулась з тими міграціями. Відповідно, ну, проблема у них була така, що у них був технічно сильний чувак, але він забив по своїм якимось сімейним причинам. Просто виключився з роботи, і там був один триняшка у них там і один джун. І вони там почали щось там мігрувати, їм було дуже тяжко, і вони, відповідно, з запланованого на 3 місяці скопу зробили там 20 або 30%. Ну, нам це, звісно, прикольно, нас продовжили, ми щасливі, але, в принципі, це підкреслює необхідність реально ліда в команді, який би наглядав і слідкував, щоб менш досвідчені люди не пішли неправильною дорогою. В принципі, це все. Тут є такий списочок ліночок, який ви можете собі продивитися. Комбо-доки обов'язково рекомендую глянути на Ionic Solution для включення-відключення скопу. Хто ще не знає про Angular 1.5 Lifecycle Hooks, також welcome. Також сам TypeScript, деякі стайл-гайди і, звісно ж, саме цікаве Angular JS декоратор. Як то кажуть, чи є якісь у вас питання? Бо, в принципі, у мене все. Да, один вопрос есть. Меня зовут Сергей. Скажите, пожалуйста, а если из этой задачи перейти на Angular 2, то как в этом случае делать? Без декоратора? Ні, там можна, звісно. Там же ж є розписано на Angular 2 сайті за допомогою апгрейд того плагіна їхнього, так? Можна переходити. Але знову ж таки, це залежить від складності вашого проєкту. Якщо у вас там реально невеличка аплікашка, то, звісно, її простіше перевести сразу на Angular 2 і забути. Але якщо у вас такий кінь, як у нас, та, грубо кажучи, та, при тому, ну, в нашому випадку, і ви собі, щоб аплікації стоять на Angular 1 там, в десятках країнах, та, і вони там ще самі щось подописували туди, і тут просто нельзя так просто взяти і підвести на Angular 2 в такому випадку, розумієш? Точніше, можна, але це питання грошей величезних. Дякую.